Добрий вечір тобі, пане господарю. 13 січня у селі Настасів, що під Тернополем, відсвяткували Старий Новий рік або ж Маланку. Подивитися на дійство зібралося чи не усе село. Спеціального сценарію святкування, зізнаються учасники, у них не було. Тут головне – хороший настрій і приємна атмосфера. В нас сьогодні Старий Новий рік ми будемо зустрічати, в нас приймати участь буде сільський вертеп, молодь підготувала Маланку і учасники Народного матерського хору Будинку культури села Настасів підготували різдвяні привітання для наших односельчан. Розпочалося дійство і служби Божої у парафіяльній церкві. Опісля біля ялинки жителі Настасова слухали колядки та дивилися цікаву виставу про Маланку. За нашими такими десь народними звичаями, так що в час Різдва завжди діти їдуть до батьків, навіть відвідують також могили, щоб десь спільно з ними лучитися. Ось так само і тут спільно, це якраз та символіка того свята Різдва, щоб об'єднати всіх християн навколо Ісуса Христа, який народжується. І оце є дуже тим важливим елементом, бо і кажуть, що в єдності сила народу, і справді, якщо ми будемо спільно, то справді будемо могли великі творити речі. Щодо ялинки, то її у селі цього року поставили вперше завдяки зусиллям місцевого підприємства «Агропроцервіс», яке очолює Іван Чайківський. Чоловік каже, що на цьому зупинятися не збирається і планує надалі сприяти розвитку Настасова. Якщо Бог нам дасть здоров'я, ми далі продовжимо те, що ми запланували робити по селі Настасові. Це найперше, це тротуар до кожної домівки, який ми хочемо зробити. От, в цьому році ми запланували все-таки відкрити музей села Настасова, який ми маємо зробити. Ну і далі продовжуємо облаштовувати сам Настасів. За сприяння церковній громаді у 2016 році меценату Івану Чайківському вручили подячні грамоти від митрополита Тернопільсько-Зборівської архієпархії Василія Семенюка та Великоберезовицького деканату. Селяни сподіваються, що святкування Маланки стане у них щорічною традицією. Також опісля дійства усіх охочих напоїли теплим чаєм та почастували смачним печивом.